у нас до поєдинку центрального сьогодні ще ігровому дні. Лідер проти Кім Києва. Давайте задаємо, що у випадку перемоги лідер сьогодні. Продача вперед, Тім Київ перехоплення, тут все-таки відпрацьовує гравець лідера. Удар на місці. Голкіпер команди лідер. Підбирання за лідером, Вітковський. Той на Пугача, Сергій з м'ячем. Сергій пробиває. Ось ворота. Хороший момент у лідера. Іван проводить на Рембезу. Рембеза, Олександр. Праворуч, класний епізод, 1-0. Іван Олищук забиває, зараз прокидає він Полякова. Іван проводить на Рембезу. Рембеза, Олександр. Поляков пробиває поперечина, добивання і м'яч сітці. 1-1. Вадим Походнюк зрівнює. Розіграш у Цельніку. 2-1. Тім Київ попереду. Михайло Гусельніков забивав. Дається зараз пробити 21-му номеру Кятковському. Перехоплення вже Тім Києва. Момент. Можна забивати. Не забиває. Максим Сіплін. Поляков кидає вперед. Рембеза. Підбирання. Момент. Буняков рятує. Награти удар. Почає. Ясіці. Два. Два. І зараз Сивар просить. Вітковський. І захищалися. Момент. Києва. Удар. Не забиває Максим Сіплін. Момент. Поляков помиляється. Два. Два. Ну і зараз. Забиває. 3-2 стає рахунок. Не. На Пугача. Безперечно. Зараз купи вилинки. Безперечно купи. Поляков закидає вперед. Тут Сіплін приймає, переходить на лідера. Удари на Сіпці. Олександр Рембеза 3-3. Поляков закидає вперед. Тут Сіплін приймає, переходить. Лідера, момент, ще один ім'я Сіці. 4-3, лідер попереду.
чисто зіграно. Перехоплення Басалкевич, вихід. І ще один м'яч залітає у ворота. Вітковський 5-3. Чисто зіграно, перехоплення. М'яч у лідера. Момент! І рятує зараз Булін. І м'яч Сіці забиває лідер. Ще один гол. І 6-3 стає рахунок. Удар! Добивання 6-4. Відіграє Плахотнюк один гол. І далі. Удар! Не забуває зараз Сінки. Завалішен праворуч, перехоплення. Можна зараз закривати питання переможця. І забиває ще один гол команда лідер. 4-7. Віталійка. Завалішен праворуч, перехоплення. Можна зараз закривати питання. Завалішен, передача на Полякова, удар, м'яч таки в Сіці, 7-5, один Поляков забиває. Кінків розігрує, Сіплін, парадна, завалішен. Сіці, ось так. Рахунок стоїть 7-6. Момент уже у лідера, 8-6 я рахунок. Забиває зараз команда лідера. Момент. Момент у лідера і забиває зараз 9-й гол лідер, 9-6 я рахунок. Завершується 9-6, перемога команди. Стає до